вітання, друзі! Ми на хвилі «Вежа». З вами Олена Третяк, і це передача «Європейський вектор». Цього року відзначає свій ювілей спілка української молоді. Про її роль у становленні громадянського суспільства в Україні, про її роль у вихованні української молоді поговоримо сьогодні. У нас в студії Андрій Фендик, голова краєвої управи спілки української молоді в Україні. Вітаю вас, Андрій, в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, який саме ювілей ми відзначаємо цього року? Ну, 1925 році було, по суті, створення спілки української молоді в місті Києві. Від того часу ми собі взяли за основу брати відлік діяльності організації. Хоча в роки війни організація десь припиняла діяльність, десь більше працювала підпільно і не мала якоїсь систематичності, тобто з'являлися різні назви спілки української молоді, не мали послідовності одна від другої. Більше як таку діяльність була розвинена вже в 49-му році після Другої світової війни в таборах ДІПІ. Але ми собі беремо за відлік 25 рік, де була, по суті, перша згадка. Також цього року маємо річницю Калицької організації спілки української молоді, це 30 років. А минулого року мали 30-ліття спілці незалежної української молоді, котра якби дала момент відновлення спілки української молоді діяльності в Україні. А що являє собою спілка української молоді? На яких засадах об'єднюється молодь? Спілка української молоді, ну, основне гасло спілки української молоді «Бог і Україна» йде коло цього гасла, об'єднана молоді не тільки. Мається на увазі молодь – це ті, котрі народилися, можуть бути з батьками, членами організації, а також вже, допоки Бог не забере до свого світу. Ну, я, власне, дізналась нещодавно, що членом спілки можна стати від 3 років. І, тобто, ви кажете, що поки Бог не забере, але програми виховання, які вони, з якими програмами виховуються, власне, спілчани? Ну, основна програма, над якою, праця чи виховання відбувається в організації над роботою видатного українського педагога Григорія Ващенка. На основі його робіт, виховний ідеал, розроблено систему виховання. По суті, цей виховний ідеал був написаний для спілки української молоді, виховання української дитини, де береться поєднання ідеологічна частина, тобто і Україна, і така вища духовна – це Бог. На основі того здійснюється виховний процес. І виховання відбувається відносно віку, котрий є в дитини чи молодої людини. Це є суменята, це від 3 до 6 років, пізніше є. А ще ті, що молодші, ми кажемо, це гусенята. Потім від 6 до 12 – це молодшої настави, від 12 до 18 – це і старшої настави, від 17-50 років – це дружинники. І вже 50, і хто скільки зможе прожити – це і сеньори. Відносно того є кожен якийсь момент і вид діяльності, що може здійснюватися, і певний матеріал, подача матеріалу. Ми вважаємо, що виховання людини чи становлення має відбуватися від моменту його народження і навіть в літніх роках теж. Ніколи не пізно, так? Абсолютно. Дивіться, спілка української молоді велику роль зіграла у становленні української держави, тобто на виховання патріотизму приділяється, напевно, велика увага. Давайте згадаємо якихось видатних людей, які допомогли українській державі стати на ноги, і, можливо, зараз, хто, я знаю, що у вас там і в АТО є люди, які захищають Україну. Давайте їх згадаємо, назвемо. Найбільшу, напевно, участь в встановленні української незалежності, це 89-й рік, зіграла спілка незалежної української молоді і діяльність, там участь в революції на граніті. Мені так зараз важко, можу сказати, якихось видатних людей, але це був Ігор Деркач, Андрій Соколов, а можливо, там Мирослав Солдат, вони ще були тоді, може, молодими і юними. Я, можливо, всіх там і не догадаюся, не скажу, хто був. Пізніше ми брали участь і в акціях «Україна без кучми», і в помаранчевій революції, і в революції гідності. І відразу наші члени організації пішли на війну з Росією, так, і були і добровольці, і строковики. І зараз є і в добровольчих рядах, і в строковиках. На жаль, у нас є ті, котрі віддали своє життя за Україну. Так, це одні з перших, це Євген Войцехівський, Віталій Волкотруб, Михайло Дімітрово. Так склалося, що 2 загиблих є із міста Сміли, це вихованці Смілянського осередку Сум в Україні. Ну, ми їх пам'ятаємо, шануємо. Є такі, котрі повернулися, живемо, тішимося, радіємо. І... Тобто можна сказати, що сумів це являє собою такою активну частину населення, яке першим йде на те, щоб якісь зміни відбувалися на краще в Україні. Напевно, так. Важко сказати, хто там перший, не перший. Але в рядах перших, точно можна сказати. Так, десь, можливо, якщо відверто говорити, ми не вміємо медійно надто податися вклад в розвиток держави. Але вважаємо, що основне це не
те, як ми говоримо, як ми будуємо державу. Не піар, державу, напевно, не так? Піар, а основне наші дії. Ми хочемо своїм прикладом, своєю діяльністю, як то кажуть, невпинною роботою будувати нашу Україну. А скажіть, на сході України є спілки Сум? Так. У нас навіть був найдальший осередок, найбільш східний осередок Сум в Україні був місто Тельманове, таке містечко. Але яка це область? Це Донецька область, вона зараз окупована, і, на жаль, всім більшості членів організації довелося переїхати із цього міста, чи навіть більше того втікати. Багато з них, хто переїхав до Києва, дехто вернувся до Краматорська. По суті, така Таня Ковальова, котра була активною учасницею Тельманського осередку, приїхала в Київ, пізніше вернулася до Краматорська, і там зараз заснувала осередок Сум в Україні, котрий офіційно визнаний в державі і в організації. Але Сум – це міжнародна організація, так? Так? А скільки, якщо є така цифра приблизно, скільки всього в світі сумівців? Всього сумівців, я думаю, що десь, мені здається, 6 тисяч, близько такої цифри. А відбувається. Як це взагалі керується, це все звідки? Важко, знаєте, порахувати, так, бо тому що тут стає більше, тут менше. Тобто, по суті, по заявах найлегше рахувати, але, знаєте, це таке дуже рухоме суспільство, там, як рахунок членів організації в діаспорі відрізняється від рахунок членства в Україні. Бо в діаспорі ти можеш там рідше приходити, більше долучатися якось, може, віддалено, фінансово, і ти вважаєшся членом організації. У нас це може бути прихильник, ми хочемо більшої активності. Ось. Ну, але все одно десь воно таке відносне поняття. Там, можливо, щоб ти мав можливість допомогти організації, якусь робити діяльність, хоча б віддалено, хоча б там казати, там я член організації. Воно всюди так. Це громадська організація. У нас немає платних працівників ні в Україні, ні в світі. І тому, знаєте, немає якоїсь такої... Це від бажання залежить людей, так? Так. Тобто немає дуже такого, що комусь можна приказати зробити, бо люди всі незалежні. Це в деякій мірі є невеличкий мінусом, але з іншої сторони це є і плюсом. Адже це справді тоді, де виховання чи робота організації здійснюється за покликанням, за власним бажанням, там на основі якогось волюнтаризму і так далі. А є якась співпраця між українськими, між українцями, які знаходяться в Україні, сумівцями, і тими сумівцями, які живуть за кордоном? Є це якийсь постійно. Обмін? Чи... Дуже багато різних речей. Для прикладу, у нас існує обмін, навіть от коли ми маємо табори, на жаль, цього року нам довелося відмінити табори через ситуацію з коронавірусною хворобою, але маємо кожного року обміни такі, що наші виховники чи старші юнаки їдуть на табори в Америку, в'їхали в Канаду, були в Британії, в Франції, в Іспанії, в Португалії. І натомість їхні сумівці їдуть до нас. Тобто ми стараємося так, щоб люди могли мігрувати на якихось заходах. Ми також маємо масу міжнародних заходів. Для прикладу, Сум Німеччини минулого року організовував річницю до вбивства Бандери. Так, це відбувалося в районах 14 жовтня. Тобто з'їхалися сумівці з цілого світу. Тобто практично всі осередки були представлені, крім Аргентини, але от у них якась випадковість, що вони не приїхали. На другий рік ми маємо, цього року мали в Україні мати такий проект «Світове українство», але знову ж таки ми його відмінили через те, що люди не зможуть добратися до України. І ми маємо постійно якісь такі заходи, котрі об'єднують сумівців з цілого світу. Це можливість познайомитися і мати друзів в різних куточках нашої планети. Ну, і бачити світ, розширювати свій кругозір, напевно. Так, абсолютно, так? Знаєте, це дуже цікаво, коли тебе інколи ти навіть людини не знаєш. А ти з нею спілкуєшся як побратим, як друг, брат, бо тебе щось об'єднує одне, то не тільки гасло «Бог і Україна», а все ж таки значок організації чи гасло. Якась, напевно, впевненість така з'являється, так, що можна поїхати в іншу Україну і знайти там своїх. Це я вам точно можу сказати. Я, для прикладу, кілька років тому перебував в Іспанії цілий місяць по сумівцям, але відповідно приходить літо і в мене так само в хаті міжнародний табір. Супер! І, власне, Андрій, чому ви у нас сьогодні в гостях з приводу того, що ви у селі Грабівка Калузького району плануєте вперше збудувати сумівську оселю. Не там. Давайте про це поговоримо, що це на сьогодні є, що це буде, які, що є в планах. Ой, планів дуже багато. А що є на сьогодні? Що сьогодні ви вже що маєте? Маємо? Отже, в 90-х роках там були побудовані такі туристичні будиночки, і члени Сум в Україні в більшій мірі Калузького осередку брали участь в їхній побудові. Пізніше вони були в якійсь оренді, і коли ми нещодавно приїхали, рік тому побачили їхню руйнацію, ми запропонували місцевій владі, що ми готові взяти в оренду, щоб розбудувати там такий центр патріотизму і зробити сумівську оселю. В сумівській традиції є взагалом, чи навіть в пласті, в організаціях є таке мати свої оселі, де відбувається така активна діяльність організації, табори, якісь заходи і так далі. Ми вже давно мріємо про таку річ, навіть в 90-х роках була спроба мати таку територію, але якось не вдалося. Так? Зараз мені це виглядає достатньо реально. Мені з однієї сторони приємно, що це в часів мого головування відбувається.
відбувається. З іншої сторони, це великий виклик. Це виклики фінанси і матеріальні. Отже, зараз маємо три будиночки, котрі на щастя є сухими. Це дерев'яні будинки, котрі є на твердій основі, на бетонному фундаменті. І воно в кінці селі Грабівка є. Там є трошки проблеми з дорогою, яку треба просто вирівняти, десь підсипати, щоб можна було добратися до самої бази. І ми готові там багато відновлювати. Там є спалена каплиця, лишився тільки купол, яку ми хочемо відновити. Там є території, ми б хотіли, щоб було і більше, і стільки, щоб можна було робити якусь діяльність і показувати на власному прикладі, що господарювати в Україні можна і навіть треба. Ну і там таке віддалене місце, це чорний ліс. Віддалене місце. Більше того, чим цікава ця територія, неподалік є могила полковника Різуна, тобто для виховання якраз національно-патріотичних свідомих людей, це дуже зручне перебування, тобто там є ще неподалік якась Криївка, можна проробити стежками дорогу до Смолоди. Ми б хотіли, щоб там були туристичні маршрути, ми хочемо там на території розбирати такий центр патріотизму і виховання молоді. Ну, власне, чорний ліс, відомий в Західній Україні, більшою кількістю Криївок. Так, поспілкуватися з місцевими мешканцями, вони навіть поведуть і покажуть. Так, вони нам показували деякі Криївки. Вони десь на відстані 1.5-2 кілометрів, але вони є такі чисто вже засипані, що навряд щось можна й дивити. Можливо, варто фахівців. Натомість ми хочемо зробити на території своєї бази, своєї оселі, розкопати таку правдиву Криївку на кілька кімнат, щоб можна було і проводити заходи, і показати справді, як відбувалося повстанське життя, тобто мотивувати людей, що дивиться наші герої, в яких умовах віддавали своє життя і проживали, щоб ти зараз мав свободу. Тобто ти цінуйся, цінуй своїх героїв і працюй більше для своєї держави. Ну, власне, з ним здається, це, власне, чорний ліс якраз залишився таким недоторканим куточком цієї історії, живої, визвольного руху українського. Ну, так, там туризму дуже мало, насправді. А плануєте ви для туристів? Абсолютно. Не лише для Сумів це зробити, а для такого широкого загалу? Ну, взяти, скільки Сум може зайняти там часу, так? Це банально якісь заходи, це кілька місяців в рік. Тобто можемо взяти по періоду, там ось літо, зима по якомусь заходу, там якісь два табори влітку. Але то ми хочемо, щоб цілий рік там щось існувало, відбувалося. Можливо, зараз там важко буде взимку приїхати, але ми плануємо, щоб там було і опалення, і утеплення, щоб взимку теж можна було приїжджати, проводити різноманітні заходи. І це не тільки для Суму. Тобто ми би заохочували, щоб люди приїжджали і дивилися. Ми рівно стільки хочемо затягнути і молодь діаспора, щоб вона побачила. Для нас зараз є важливим момент не тільки фінансової підтримки, а й допомоги по розбудові. Там кажуть, навіть дошки готові прийняти, не знайдемо місце їхнього розташування, бо це, я кажу, це велика будова. Так, і в цій великої будови великі цілі, великі завдання. Ми б хотіли зробити можливо, якщо вдасться нам, вдасться сили, зробити якесь соціальне підприємництво, щоб ця ділянка була самоокупною, щоб нам не довелося постійно просити кошти на її отримання. А я вірю особисто, що це можливо. І в Україні є достатньо українців, котрі готові допомагати не тільки фінансами, а й, можливо, якимись матеріалами чи своєю працею, а також великий розрахунок надії на українську діаспору. І мені приємно, коли ми там кілька тижнів тому зробили відеоролик про нашу такі перші ремонтні роботи, звернулося багато людей з діаспори, котрі сказали, ми готові вам фінансово допомогти, куди кидати гроші. От натомість зараз ми якраз готуємо таку велику фандрайзингову кампанію по збору коштів, яка буде довготривалою і систематичною, але ми будемо постійно публічно звітувати, бо ми хочемо зробити таким чином, щоб банально я пожертвував 5 гривень і міг побачити це. Ось. Ну, а як ви плануєте взагалі просувати це для туристів? Можливо, там не лише турист, який захоче там побачити на свої очі, як відбувалося, як відбувався цей визвольний рух, в яких умовах були, жили наші патріоти, а можливо, для туриста широкого, який хоче поєднати, можливо, там природу гарну, там віддалену, і так само подивитися. Це, можливо, співпраця з агенціями чи зі школами для виховання? Найперше, це буде співпраця точно із Міністерством молоді та спорту, із місцевими органами влади. Є у вас якісь такі вже собі намітки? Ми дуже вже довго тривала співпраця із Міністерством молоді та спорту, тому я впевнений, що поширити інформацію про те, що, будь ласка, ви можете проводити свої заходи на Сумівській оселі, будь ласка. Так, це один з напрямків, такий цільовий, груповий заїзди. Ми також хотіли би, щоб це була як база відпочинку сімейна, коли ми можемо навіть проїхати з сім'єю, поставити якийсь свій кемпінг. Можливо, нам вдасться зробити окрему територію для
такого наметового містечка, чи коли можна приїхати фургоном. Так, це великі плани, знаєте. Зараз основна ціль нам відновити, принаймні привести до почуття будиночки, що є. Їх десь варто перекрити трошки, десь варто щілинки позатуляти, вікна вставити, віконні рами, щоб принаймні, розумієте, люди, така річ є, що я не вкраду, але я зруйную. І нам би хотілося, щоб і місцеве населення розуміло, що це теж їхня приналежність, що це відбувається в їхньому селі. Ми готові допомагати. Отже, коли ми там будемо, ми готові якось сприяти і до влади, домовлятися, чи просити, щоб чи ремонт дороги відбувся, чи якісь культурні заходи. Тобто, це ж піде все на користь селян. Це піде на користь селян. Та. Тому, як прохання попросту, якщо вам потрібно в користування, зараз це все відкрито. Ми навіть залишили деякі речі для використання, там ножі. Покористуйте, залишіть, будь ласка. Типу. Тобто зараз там нікого немає і немає охорони, наскільки розумію. Зараз розумію, ні. Так? Ми насправді провели порядок, все повичищали, позабирали все сміття, все скло, що було побите, якісь покосили територію, частково обгородили. Очевидно, що коли ми будемо мати документи там, на оренду на 50 років, ми обгородимо більшу частину території, ми принаймемо охоронця, ми будемо лобіювати, щоб провели світло. Ми шукаємо зараз, є велика проблема із питною водою, тобто потрібно поставити якісь сучасні технології, котрі б дали можливість, щоб ця вода, вона має бути постійно протічною. Відповідно, ми не знаємо, як це зробити самостійно, будемо шукати фахівців. Але я впевнений, що з допомогою місцевого самоврядування і обласної ради Франківської, і міністерської підтримки, чи депутатського корпусу нам вдасться зробити на Франківщині якийсь такий потужний плацдарм, місцеву таку територію для розвитку молодого українця. Тим більше, що весь світ, ну, особливо східна частина України і російські громадяни, якщо чують, що слово «Західна Україна» – це Бендерівщина, так? То нам вже, напевно, варто зробити цю Бендерівщину, власне, от в такому вигляді, щоб там був абсолютно цей Бандера живий практично, так? Ну, знаєте, як я кажу, якось питалися, не пригадую, на якій території, що там, о, Бандера і так далі, ти Бандерівсь, кажу, для мене це не образа, це повага, кажу, тому що там Степан Бандера, він боровся за вільну незалежну Україну. Натомість супротивників України, Сталіна, Гітлера, кожен за свої боровся. СССР немає і Третього рейху немає, а вільна незалежна Україна є. Тоді питання, хто ж переміг? Хто ж переміг, так? І давайте трошки до іншої перейдемо тему. Сум разом з 24 організаціями громадськими входить в коаліцію «Реанімаційний пакет реформ». Ну і, власне, чи вам вдалося щось зробити в допомозі до впровадження реформ? Яке ваше бачення взагалі про впровадження реформ, про хід цього процесу в Україні? Важко зараз сказати щось про реформи. Ну, крім того, що якось лихо за лихом іде, то коронавірусна хвороба з карантинними заходами приторможують певні реформи, так, для прикладу медичну. Чи тепер повені, котрі відбулися на Західній Україні, робили багато лекарів, знову якісь інші відтягують, так. То про реформу важко говорити. Зараз більша проблема відстояти, більше питання відстояти якісь такі національні цінності. Це питання про мову. І мені здається, це один з таких основних ключових ідеологічних напрямків, як для і Суму, і учасника реанімаційного пакету реформ, чи рішенням про освіту, ці питання ЗНО бути чи не бути. Так, тому мені здається, важливо зберегти те, що дало можливість Україні бути більш незалежними громадянами, так, чи молодим студентам, чи відчувати себе українцем і мати якісь переваги української мови. І, звісно, і багато інших реформ. І земельна реформа, не зрозуміло, як вона зараз буде впроваджуватися, і прийнята вона є так, чи маємо реформа як це, регіональна, коли йде поділ на ОТГ і так далі, знову ж таки тут децентралізація, думаєте, на увазі, так? Нібито вона вже запустилася, вже майже була реалізована. Вона має бути закінченою. Має бути закінченою за цим, за всіма термінами. А далі кінця немає. І тому ми сьогодні ми рятуємо знову Україну, так? Сьогодні ми знову рятуємо практично Україну. Практично опять повернулася до тої точки, до нульової позиції, і в нас знову сьогодні під загрозою мова і ідентичність українців. Абсолютно, абсолютно. То важко просто щось робити, коли твої цінності як українця стараються знищити, так? Тобто, виходить, що у своїй державі зі своєю мовою я можу бути чужинець. Але, власне, тут іще одне питання. У нас насуваються вибори, я знаю, що коаліція
реанімаційного пакету реформ розробила дорожню карту реформ, оновлене власне експертне бачення пріоритетів реформування і розвитку країни на 2019-2023 роки в 21 сфері державної політики. Мабуть, там займалися експерти, котрі розробляли. Мені важко щось сказати, бо я особисто з нею не є ознайомлений. Але вірю, що там є корисні якісь поради для уряду, для Верховної Ради, напевно, для президента теж. На жаль, в більшій мірі, мені здається, це просто не сприймається. Коли послухати, що влада може зустріч прийняти, а врахувати позиції – це дуже важко. Але у вас натомість ви казали, що є якась співпраця з Міністерством молоді і спорту. Це як в сумі, вона мусить бути. Знаєте, яка би влада не була, ми принаймні маємо вимагати від тої влади щось. Співпраця, сказати, що ми з вами не співпрацюємо, це означає, що віддати кошти, не те, що навіть кошти, віддати момент спілкування абсолютно одній точці зору. І як приклад, Сум брав участь у написанні програми Міністерства молоді 20-25 роки. То для прикладу, ми чітко для нас були конкретні точки зору, щоб у тій програмі вказувалося про мову, про перевагу її, надання переваг, а також про якусь національну ідентичність. Це ключове, на чому має базуватися виховання українців. І це не тільки там, так, національне патріотичне виховання має бути не в молоді, має бути всюди пронизане, в освіті, більш того, навіть в економіці. Тобто маємо вимагати від того, як українець, мені хочеться, щоб всюди мене обслуговували українською мовою. Як ви спілкуєтесь вдома на дозвіллі, це ваша приватна справа. Принаймні маєте перепитати, чи можна з вами спілкуватися російською. Цікаво, чи сумнівцям цікаво дивитися російські передачі на українських каналах, чути російську мову на радіо, яке збільшується. Мабуть, це не є надто приємним, правда? Тобто... Ні, за те ми боролися, так? Виховували мову. Звісно, що так. Тобто я не маю нічого проти російської мови такої. В Росії. В Росії. Більше того, якщо люди, котрі є росіянами, проживають на території України, ви собі вдома розмовляєте. Тобто, у мене такі друзі є, я цілком поважаю тих людей і їхня справа, як розмовляти. Але, як на мене, це ганьба, що в державних органах влади говориться далі про те, що російська мова має бути на рівні з українською. Які сприйняття сумівцями, які живуть в європейських країнах, ситуація, яка відбувається зараз в Україні? Ну, звісно, не найкраще. З тим колом, котре можливо, якесь інше коло, те коло, котре я спілкуюся, вони десь розгублені, що діється в Україні. Їм важко зрозуміти, насправді, куди зараз держава рухається, яка політика загалом держави, який вектор. Очевидно, вони не відкидають момент допомоги і просто бачать, для прикладу, що там по допомогі війську, що краще допомагати цільово. Тобто не скидати на якісь державні рахунки, а просто телефонувати там військові частини чи безпосередньо військовим на передову, що їм, хлопці, треба. Ми готові допомогти. В іншому випадку ці гроші потрапляють не знати куди. На жаль, десь така ситуація. Це в більшій мірі це питання, що робити далі, яким чином діяти. Як і в нас такі питання теж виникають. Просто ми не маємо розуміння, що буде завтра, мені здається. Тобто я особисто там не розумію жодних з кроків там влади, оці постійні зміни. І нібито відбулись демократичні вибори, це вибір більшості, але... Це єдине, що можна пишатися, що в Україні вибори демократичні. Так, і в нас стосуваються наступні вибори чергові, це місцева влада буде вибиратися. Ну, можливо, з децентралізацією ця влада матиме більше можливостей і зможуть більше вправляти на регіонах якось, принаймні, ресурсами володіти. Мені здається, що це правильно, коли влада на місці визнає, що і чим її займатися. Влада, напевно, на місці краще бачить, що так. їм потрібно. Але важливо, щоб навіть ця місцева влада була патріотична хоча б свого регіону. Давайте поговоримо про соціальне підприємництво, яке ви там собі маєте в планах. Не буде більш приємна тема така. Що би це могло бути? Це в більші вигадки кажуть, це бурна фантазія Андрія Хвендика, але... Але фантазії народжуються завжди щось толкове. Якщо ми хочемо показати нашому членству, як потрібно вести справу і що не боятися. І взагалі я вважаю, що не помиляється той, хто нічого не робить, то нам теж треба проводити. Мені би хотілося, щоб ми там мали якусь овечу ферму, можливо. Це гарно, там, якщо ми зможемо мати достатню кількість території, мати якісь овечки, мати, можливо, якісь поросята, мати якісь там тенісні корти, спортивні майданчики, щоб можна було тим всім управляти і себе забезпечувати. Тому, як тобто, в планах, то... якісь виробництво, можливо, сиру, можливо, якийсь хліб. Так. Це відновити якісь такі і автентичні, як це,
ці не ресурси, а рецепти. Рецепти. Я думаю, що місцеві мешканці вам пішли би на зустріч, на допомогу. Це би було можливість і для місцевих мешканців працювати, так, тобто якесь можливе забезпечення праці, хоча б якесь. Ви знаєте, ми були в селі Грабівка, і мене здивувало ще в 90-х роках, що вони обробляють, вони живуть за своїми законами, вони далеко віддалені від цього світу, і закони їхні, власне, полягають в законах природи. Вони живуть за календарем річним звичайним, ні за бухгалтерським, ні за якимось там новорічним. Тобто в них весна, літо, осінь і зима. Та і всі роботи, які вони мають зробити в цей час, сезонні роботи, власне. Вони молотять ципами, тоді ще молотили вони пшеницю, вони її самі мололи. Тобто там абсолютно від нуля. Це дуже класно. І, власне, думаю, чи варто було би туди такі великі туристичні маршрути влаштовувати, щоб це не стало більш таким попсовим. А можливо, і варто, щоб люди подивилися, як це відбувається. До попси ще дуже далеко. До попси ще дуже далеко. Тому поки там є тільки будиночки, котрі найперше варто просто привести до порядку, щоб вони не пропали. Це найбільша така якась небезпека. Ну, я кажу, я не розумію, якщо людина вже вкрала з якоїсь цілі, то гаразд. Для чого просто руйнувати? Це теж момент виховання, напевно, так? Який для місцевих мешканців теж буде якимось. Це виклик для всіх, уроком. Знаєте, тобто показати, що я гідний того, щоб будувати свою державу. Завжди кажемо, там влада не робить. Ну, не робить та й не робить, але ми ж на місці можемо робити. Ну, власне, влада приходить і відходить. А з іншої сторони, чому ми не стаємо тою владою? А чому ви не стаєте цією владою? Як у мене особисто моя думка, то напевно немає якихось таких недозріли, мабуть, щодо якоїсь такої компанії, яка готова взяти на себе таку велику відповідальність. А взагалі сумівці в світі, вони дотичні до органів влади в своїх країнах? Я би сказав, в меншій мірі. Можливо, є десь сильна така політична дотичність є в Австралії. Для прикладу, почесний консул України в Сіднею, це є Ярослав Дума, він є член спілки української молоді, довголітній, від народження практично. Так? І там і Стефан Романів є причетний до уряду. Я знаю, що є певні урядовці в Канаді. І це, напевно, все. Колись зі свого роду в Бельгії просто одним з послом був сином Оляна Коваля, Зенон Коваль, він теж був в дипломатичному корпусі або Бельгії, або Франції, не пригадую. Тобто багато менше, ніж би хотілося, і я не знаю, чому так стається. Ми нібито, грубо кажучи, політична організація, не партійна, але якось ми виховуємо ідеологів. Натомість хотілося б більше, щоб ті ідеологи, окрім того, що робили, брали за себе таку відповідальність на рівні там державному, місцевому і так далі. Ну, бачите, ви вже маєте нову ідею про те, щоб трошки посувати нагору ваших вихованців. Знаєте, мені здається, що просто найбільше бояться того, що не піти з якоїсь політичної партії, потім себе не очорнити і не мати пізніше якоїсь такої темної плямки. На жаль, так складається, що політичні партії в Україні все одно тягнуть за собою якийсь такий часами шлейф неприємностей. А хотілося б, щоб того, хоча це політика, це завжди було. Треба це розуміти. А ми вам бажаємо щиро успіху. Дякую. У відбудові ваших вишколів майбутніх, так, щоб вам все вдалося і щоб була гарна співпраця. Дякую. Як буде дорога, ми вас привеземо. Обов'язково. Ми поїдемо із радістю і ще й скажемо нашим слухачам, що можна це зробити, запросимо всіх. А у нас в ефірі було «Європейський вектор», був з нами Андрій Фендик, голова краєвої управи спілки української молоді в Україні. До побачення, на все добре. Хай щастить!